Всім привіт, з вами Юрчик. І так, це нове відео на моєму каналі. Сьогодні говоримо про те, як не варто подорожувати. О, так, це заповітна тема всіх пугастиків і всіх причин, які потім кажуть, я більше з вами не піду, і більше подорожувати не буду, я всрався на ті подорожі, тому що останнє подорож моє було лайно. Отож, не будемо тягнути час, з вами канал Грегорі Грайц, поїхали. І як не варто подорожувати? А подорожувати не варто, не підготовуючись. А що потрібно для того, аби підготовитись? Мозги. Уви, у багатьох людей мозгів нема. Так, це природа, так, це, можливо, генетична якась хрень, але у багатьох людей мозгів нема, тим більше для того, щоб подорожувати. Що потрібно заздалегідь мати? Це аптечку, естественно. Бінт, вата, хіріата, йод, спірт, нашатир. Обязательні. Декілька обезболюючих, хто які приймає. Просто треба враховувати те, що у багатьох людей алергія на деякі ріки. Ну нічого, якщо йому херово, алергія йому зробить ще херовіше. Шутки шутками, а це серйозне діло. Що потрібно ще? Банально, екіпіровка. Це нормальний, удобний рюкзачок або якась сумка, яку буде комфортно тягнути, і ви не будете слабим дзвіном, якщо це їде 5-7-10 якийсь поход на підйом на гору, з яке будуть тащити в місті сумкою. Тому що час також грає багато речей. І по-третє, що потрібно знати? Розраховувати власні сили. Ніколи не потрібно говорити, ха, та що мені, я стільки ходив, я тут цілий день ходжу, мені не піднятися на гору якихось 2 кілометри. Великий середній палець. Гори вам не ходити по вулиці. І тим більше будь-який похід це не ходити вам по вулиці. Це маса грузу, маса перепадів температур, тиску, розріджений воздух, ля-ля та паля, якщо це в горах. Це дається в знаки. І непідготовлені люди, неважливо якої фізичної вони підготовки в місті, вони можуть просто засратися дико там. Будь то супермен, будь то хто, якщо він не підготовився і не розрахував свої сили, він все одно нахрен злетить. Що ще? Давайте подумаємо. Ну, окрім запасу води, провізії, відповідно, бо їсти всім треба. Напевно, мати розум і хорошу компанію, і завжди розраховувати на власні сили і на своїх друзів в меншості. Тому що, якщо ви будете ябнічити, тягнутися за кимось, ви станете обузою для тих людей. Завжди розумійте, куди ви йдете і чи вам це потрібно у плані комфорту. Тому що навіть найкрасивіші краєвиди, перед тим, як до них добратися, потребують жертв. Жертв фізичних. Фізичних жертв – це витрата сили, витрата маси кілокалорій, маси поту, маси геморої, маси матюків, які потім йдуть. Тому що або одні матюкаються, що ти як сопля тягнешся, або якщо ви самі матюкаєтесь, я манав цю всю подорож, я йду додому. І таке теж буває. Можливо, хто подорожує, він прекрасно знає, що таке є. Ну, приблизно ось такий образ, коротко і ясно. Не забувайте підписуватись на канал, буде весело, цікаво, неординарно. Ми стараємось робити новий формат, ламати, як то кажуть, четверту стіну. Кому це подобається, ставте підписку, ставте лайки, ми будемо продовжувати далі. З вами був Юрчик, канал Грегорі Грайц, не забувайте підписуватись. Всім па-па.